Вітаю, шановна громада міста, і пропоную провести історію цей тиждень разом, згадуючи основні його події. Починався він зі святкового понеділка, 14 жовтня. У цій даті нині для нас поєдналися Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва і День захисника України. Найдавнішим з усіх, звісно, є свято Покрови Пресвятої Богородиці, або ж Третя Пречиста, яку вважали своєю заступницею українські козаки. Но вже кілька років тому, 14 жовтня 2014-го, указом президента України велике і значуще для усіх нас свято стало ще й Днем Шани захисників України. Тож, як у нашому місті святкували такий непересічний день, згадаємо ще раз. Когда ты будешь принимать катер, который называется Кременчук? Оно прямо. Оно. Вот этот флаг поедет с тобой. Понял, да? Да. Сфотографировали, да? Да. Давай, сворачивай. Сотні кременчужан та гостей міста 14 жовтня потягнулися опівдні на площу Незалежності. Осягнути оком і розумом історію свого народу, зв'язок поколінь, український незламний дух волі і спільне відчуття свята. Кременчуг – це місто традицій. Подивіться в Україні, де ще в якому місті так можна зібратися всім громадським об'єднанням, територіальним общинам, військовим частинам, військовослужбовцям, ветеранам Збройних сил України, для того, щоб показати, що ми єдині, єдині в тому, щоб захистити Україну. Здоров'я всім вам, сім'ям, і щоб наші традиції продовжувались і кріпились. Указом президента України від 23 серпня орденом «За мужність» 3 ступеню було нагороджено двоє кременчужан – Антон Ляхов. Служу українському народові. Та Олександр Ловаренко. Нагороди вручили бійцям просто перед очі кременчуцької громади. Служу українському народові. Смерть ворогам України. Хай вони пощезнуть. Хай вони уберуться з нашої території, і хай вони запам'ятають в поколіннях, що вони наробили, скільки біди в Україні. А українцям миру через перемогу, українцям наснаги, доброго здоров'я, доброго настрою і вільної, вільної України. Далі слово для урочистих промов і поздоровлень надали винуватцям свята. Хочеться, перш за все, сказати, щоб сьогодні кожен українець згадав всіх патріотів, які зараз з честю і гідністю виконують священний обов'язок по захисту нашої держави від зовнішнього ворога, особливо тих, яких немає поруч з нами, хлопців і дівчат, які полягли з 14-го року. Згадайте їх обов'язково, тому що завдячуючи їх ратній праці, ми з вами, наші діти, мають можливість під мирним небом збиратися і проводити такі свята. День захисника України – це особливе свято в Україні. Воно особлює силу, мужність, честь і обов'язок кожного громадянина України. Міцного здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою. Дякую, зі святом! Я приєднуюсь до слов своїх побратимів. І від імені учасників бойових дій, від імені ветеранів російсько-української війни, я хочу побажати, щоб Господь Бог був завжди поруч з вами і завжди вам допомагав. Звісно, не залишили без уваги на святі і громаду козацьку. Кожен із вас, кожен чоловік нашої держави вважає себе козаком. Тому, шановні, вітаю від імені українського козацтва, вітаю всіх присутніх, всю нашу державу із святом Богородиці українського козацтва. Слава Україні! Відслуживши святкову службу у Свято-Миколаївському соборі і справивши панахиду за загиблими захисниками України, на площі Незалежності підійшов і представник духовенства. День захисника вітчизни, день козацтва – це все наслідки. Наслідки надзвичайної любові до
роду християнського Пресвятої Богородиці і Пріснодіви Марії. А ми, прославляючи її заступництво, завжди в молитвах прославляємо. Радуйся, радости наше, і покрий нас всечесним амофором Твоїм. Далі офіційну частину продовжили молоді люди, що славлять і Україну, і наше місто, навіть по інших державах, якими, безумовно, дуже пишається Кременчук. Хотім поздравити всіх з праздником, з Днем Защитника України. Пожелать всем здоровья, счастья и чистого неба над головой. Всем защитникам нашей Украины я хочу пожелать крепкого-крепкого здоровья. Спасибо вам большое за ваш труд и за вашу работу. Шановні кременчужани, гості міста, хочу всіх привітати з Днем захисника України. Всім військовослужбовцям хочу подякувати їх за їхню роботу та побажати їм міцного, плоского здоров'я та щоб все в них було добре, злагоди в сім'ї та успіхів в професійному поприщі. Дякую. На тому урочисту частину було завершено спільним виконанням гімну України. Ну а далі, чого ми тільки не побачили тут на площі. Свічечки у пам'ять про своїх дітей запалили матері загиблих у АТО. А ми почули ще й художника, що малював портрети хлопців. Хочеться пожелати хорошого здоров'я і щоб прекратилася ця катавація. Миру. Волонтери Координаційного центру об'єднань ветеранів АТО, Збройних сил, інвалідів війни та учасників бойових дій принагідно віддали нашим армійцям власноруч сплетені маскувальні сітки. Хай вона вас захищає. Щоб пожеланням повертатися живими і дякуємо за захист. Дякуємо. Це ще один крок нашої перемоги. Вам було тепло і солодко. Маленькі подаруночки. От бабусі і онучки. Дякуємо. І сітки, і смаколики бійці прийняли з радістю. І тут же, до радості малечі, продемонстрували, як тою сіткою маскують у гарячих точках свої бойові машини. Відтак, хтось повернеться зі свята на передову, хтось вже відслужив. І над усе тепер цінує чисте синє небо над головою. Хто живий, дякую, дай Бог здоров'я. Кого нема, ну, за тим печалька. Більш нічого не бавлю. І тільки під таким чистим, мирним небом, завдяки нашим захисникам, щирий український люд може від душі святкувати, або ж від душі працювати, як ось ці ковалі, з-під молота яких вийшла не одна відома у місті кована скульптура. Омельницька і Піщанська громади теж приїхали підтримати Кременчук у святі. Нехай буде слава і хвала їм, цим воїнам, а нам щастя, любов і добра, і всього самирного неба. А ми від нашого козацького села Гориславці вітаємо всіх жителів Кременчуцького району і також жителів нашого міста. І завжди, щоб було на щастя, радість, затишок і тепло, і не було війни. Ну а ще, як же козаку-українцю без смачного українського куліша? М'ясо, цибуля, морковка, крупа пшеничная, соль, перець, лавровий лист і яєчки свіжі.
допомагаємо нашим побратимам, які захищають і захищали нас і нашу рідну Україну. Побажайте їм щось до вашого. Побажаємо, щоб вернулися живі додому. Ну і смачного куліша їм, правда? Смачного всім. Вкусна страва, каша, м'ясо, морковка. Це, мабуть, козацька каша? Да. Куліш, точно. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не одних просила. Шабелька завзята, вдарить, як розплата, кривдник і поганих покарає всі. Велике свято – це радість, правда, що нарешті очікування закінчилися і закінчилися добре. Ну і в цей день хотілося б привітати всіх наших захисників і захисниць із святом, побажати, щоб не доводилося захищати їм від ворогів, щоб мирне небо було, щоб вони просто несли свою службу, виконували свій обов'язок, але не доводилося воювати їм нікому, а мамам не доводилося чекати. Всім матерям я хотів би побажати терпіння, як це кажуть, міцних нервів, і щоб їхні діти поверталися додому живими. Вже затемно, головною вулицею міста. Пішла із площі додому потужна військова техніка. Українці – мирний народ, але землю свою боронити вміє. І навіть сама Матір Божа виходить на боці наших захисників. Вечір святкувань видався не менш насиченим на події. Зокрема, вже традиційно ми бачили смолоскипний марш нескорених, святковий концерт, а от що було вперше – кременчужани мали нагоду у пісенній формі помолитися за наших захисників та за мир по всій нашій Україні. Від початку анексії Криму та бойових дій на Сході слова «захисник України» набули нового значення. З цілком реальними людьми, які зі зброєю в руках стоять на захисті кордонів країни та її громадян. За час проведення так званої АТО, а потім операції об'єднаних сил, лише один кременчук втратив близько півсотні своїх мужніх захисників. Відповідно, віддати данину пам'яті полеглим захисникам і, звісно ж, вшанувати героїв живих, воїни разом з небайдужими містянами о 6-й вечора почали гуртуватись біля Палацу культури «Крадмаш» задля ходи в смолоскипному марші нескорених. Проводимо ми в третій рік поспіль такий захід, намагаємося зробити наші традиційні українські свята, поширювати і долучати максимально діточок, дорослих, щоб разом виходили, щоб це було гарне, світле, безалкогольне свято. У нас вдається це, в цьому році прийшло ще більше людей, ніж в тому році. Це пам'ять про наших хлопців, які не змогли з нами це відмітити, вони залишились там або оберігають зараз нас. У братимів дуже багато з нами немає. Хочеться, щоб закінчилось. Вирішили підтримати військових. Ми їх 6-й рік підтримуємо. Ми плетемо сітки маскувальні 6-й рік. Тому вирішили підтримати і подякувати їм в День захисника країни. Тому прийшли сьогодні підтримати, висловити подяку. Цікавинкою ж цьогорічного маршу для всіх присутніх, певно, що став давній козацький військово-музичний інструмент, яким козаки сучасні вирішили задати ритм та настрій під час ходи. Це козацький тулумбас, ми будемо задавати ритм ході. Тулумбас використовували для збору, для тривоги, як є там, чи що-небудь, і як йшли в наступ. Ми хочемо показати, щоб всі єдналися, щоб ми всі були вірні нашій ненькій Україні, і щоб наша земля була вільна. Та задавати ритм під час ходи взялися не лише козаки з тулумбасами, а й громадський діяч та поет Тернопільщини Юрій Руф. Сам же чоловік вже не один рік поспіль саме цього дня відвідує наше місто, аби підбадьорити містян зі сцени, а ще, як говорить, побачитись тут зі своїми друзями-однодумцями. Не перший рік приїжджаю сюди, саме на ходу 14 жовтня, тому що це сакральне для українців свято, як Покрова. І, в принципі, це є день української ідентичності. Тому що День захисника України, і саме в цей день ми можемо говорити про те, що ми здобули свою ідентичність. Всі покоління воїнів, починаючи від дружинників князя Святослава і закінчуючи бійцями Східного фронту, це є ті, хто виборювали саме українську ідентичність, а також територіальну цілісність України. Кременчук є дуже красивим місцем.
місто. В нас просто дуже давня історія стосунків з жителями Кременчука. Тут є люди, які проявляють патріотичну позицію, дуже багато їздять по фестивалях по Україні. Ми познайомилися саме на одному з таких фестивалів. І фактично от Кременчук – це як друга сім'я, тому що тут дуже багато є справді патріотично налаштованих, щирих людей. Ну і вже близько до пів на сьому недільного вечора на центральних вулицях міста кілька сотень воїнів, волонтерів та пересічних кременчужан врешті таки запалили смолоскипи. Фінішувавши на площі Незалежності, учасники ходи читали молитву українського націоналіста, співали гімн та вшанували всіх сучасних воїнів-захисників. Зокрема, у виконанні кременчужанки Наталії Лещенко пролунала відома пісня австрійського композитора Франца Шуберта «Аве Марія», яку сама ж співачка переробила під сучасні українські реалії. Самовиконавиця, власні слова до відомої пісні їй прийшли під час молитви за Україною в березні 2014 року. Коли ми дізналися про те, що Держдума Росії дозволила ввід військ на територію України, я просто не знала, що робити. Мені не здавалося, що все, що ми всі поглинемося. Я збиралася йти на війну сама дійсно. І в ніч з першого на друге я написала, я молилася Марії і написала слова українською мовою. Я хотіла б, щоб ця пісня дійсно дійшла до Святої Богородиці і покрила Україну мирним покровом. Потім, власне, і розпочався концерт «Просто неба». Зі сцени для всіх кременчужан виступив вокаліст рок-гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. По чому і було завершено святкування Дня захисника у Кременчуці. Напередодні Дня захисника України курсанти Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою урочисто склали клятву ліцеїста. Привітати юнаків зі знаменною подією прийшов і випускник закладу – лейтенант Збройних сил України, незламний наш моряк Богдан Головаш. Що бажали майбутнім захисникам, чула наша знімальна група. Прапор ліцею на плацу. Урочисту посвяту першокурсників розпочато. Майбутні захисники миттю підхоплюють гімн. Ці юнаки у новенькій формі готуються виголосити свою першу клятву – клятву ліцеїста. Усього на урочисту мить чекають 42 першокурсники. Бажаємо, щоб ці ліцеїсти присвятили своє життя, як і ті, яких ми випустили в цьому році, інші – служіння батьківщини. В цьому році з 38 випускників нашого ліцею 37 вступали до навчальних закладів, 35 з них вступили до вищих навчальних закладів, 30 – до закладів Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, прикордонних військ, СБУ, Національної гвардії. Серед випускників 2013 року був і Богдан Головаш, один із тих мужніх моряків, хто після довгого російського полону повернувся на батьківщину. Сьогодні він знову на знайомому плацу згадує свою клятву. Звичайно, пам'ятаю, це діло моє життя до і після. Тобто до було цивільне, після стало військове повністю. Ліцеїстам я хочу побажати в першу чергу це навчання. Тобто навчання, навчання, навчання.
фізична підготовка, загальноосвітні предмети, спеціальна підготовка, спеціальні предмети, бойова підготовка. Тобто це все йде, повинен бути комплекс. У Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою своїми випускниками пишаються. Тут готові і надалі випускати у життя сильних, мужніх і відважних патріотів. Отримавши до рук свою першу навчальну зброю, першокурсники урочисто виголошують клятву ліцеїста. У цей пам'ятний день перед усім українським народом, перед своїми батьками, всім найсвятішим і найдорожчим, святою землею, українською кайгордим птахом один голос нашої урочистої клятви. Ми, майбутні захисники української держави, не опускаючи очей перед своїми командирами, викладачами, батьками, усім українським народом, урочисто клянемось завжди бути вірним девізові військових ліцеїстів. Держава, честь, відвага. І нікого його не зрадимо. Клянемось! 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 Батьки не можуть надивитися на зможнілих синів, а ліцеїсти зізнаються. Після проголошення заповітних слів навіть почувають себе по-іншому. На запитання відповідають по-військовому коротко. Так точно. Чимало першокурсників зізнаються, для них військова служба – то мрія з дитинства. Я захотів стати офіцером. Зовсім помінявся, він став мужнім. Мені порадив мій брат. Він закінчив цей військовий ліцей у 2015 році, та я вирішив піти по його стопам. Прийняття клятви ліцеїста – це як нова ступінь життя. Після цієї клятви духовний стан якось змінився. Почуваєш себе зовсім по-іншому. Подобається мені це все. Закінчити ліцей і поступити в вищі заклади. З дитинства хотів стати військовим, це моя мрія. Без військових держава не може існувати. Моя дитина дуже змінилася, він став дорослим. В нього дуже змінилися погляди на життя і на майбутнє своє. З нього виросте настоящий мужчина. Я думаю, що навчання в цьому ліцеї з нього зробить того, яким він повинен вийти з ліцею. Мужнім, фізично підготовленим. Власне, до Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою за молодим поповненням щороку приїздять представники практично усіх військових закладів держави. Одягти військову форму і одягти військові погони, шановні ліцеїсти, це не тільки почесно, а це відповідально. Це дуже велика відповідальність, яка лягла на ваші плечі сьогоднішнього дня. Бажаю кожному з вас мужності, благородства, сил та наснаги. Бути достойними випускниками Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, якими пишається місто Кременчук, якими пишається Україна. І також велика подяка батькам, вихователям, педагогічному складу за достойне виховання підростаючого покоління майбутніх офіцерів силових відомств України. Я хочу, щоб після закінчення військового ліцею ви вийшли із стальною волею, із залізним характером, із впевненістю в своєму майбутньому. Юнаки, які готуються стати надійним щитом для суверенітету і незалежності України, завершували урочистості виконанням маршу нової української армії. Плекав нас біль за долю України, зростив нас в ній. Про інцидент у Керченській протоці та буття у російському полоні. З перших вуст. Ще ступивши після 9-місячного поневолення на рідну Кременчуцьку землю, моряк Богдан Головаш пообіцяв бути максимально відкритим для своїх земляків. І таки стримав обіцянку. За 2 тижні, що гостює у рідному Кременчуці, лейтенант вже встиг провести чимало зустрічей з молоддю. А буквально цими днями кременчуцький моряк зустрівся з журналістами. Що розповів, дивимось далі. Звідки у хлопця із невеликого надніпрянського міста з'явилася велика любов до моря, сам Богдан каже, не минулось без участі діда, який свого часу теж служив на флоті. Можливо, так, він спонукав мене до цього вибору, тобто своїми історіями морськими, скажімо так, тому що до цього я нічого не знав про море.
Спочатку він розказав, потім якось загорівся, декілька відео в інтернеті побачив і поїхав в Севастополь навчатися. А в Севастополі Богдан став одним із тих курсантів, які не побоялися у вже окупованому росіянами Криму заспівати гімн України просто посеред церемонії опускання українського прапору та підняття російського на території військово-морської академії імені Нахімова. Бо такі молоді люди, як ви зважились тоді в Севастополі на такий конкурс? Я не знаю, раз було прийнято рішення і все. Хтось десь все сказав і всі вибігли. Мені тоді було тільки, що на 18 виповнилось, я так, ну, перший курс військового навчального закладу. Я сказав, що я вже дав присягу і якби нічого іншого я приймати не буду. Тож далі було вже навчання в Одесі, переддипломна практика на катері «Бердянськ» і листопад 2018 року. Звичайний плановий перехід скінчився підступним нападом росіян на українські кораблі. Відео є в соцмережах, тобто, ну, це, звичайно, маленька частина, але то такі тарани, вони продовжувалися около 4 годин, скажімо так. Потім ми дійшли до точки екранестоянки, стали там, тобто на якийсь час ці напади російської берегової охорони закінчилися, потім ми вже бачили там авіацію, коли біля нас літала, чекали дозволу, ну, скажімо так, ось в своїй очереді, трафік-контроль мовчав. Коли вже побачили, що стемніло, ми зрозуміли, що трафік-контроль не буде нам відповідати, було прийнято рішення повернутися назад в місто Одесу. Тоді знову відновилися напади Російської Федерації, вслідки чого це вже десь около, точно години не знаю, це вже майже під кінець, десь около 10-ї години, теж около 9-ї, пів 10-ї, почали по нас відкривати вогонь на ураження. Було енна кількість влучень в борт мого катеру «Бердянськ». Як наслідок, у мене було троє поранених людей на борту. Найскладнішими були перші 2 місяці російського полону, каже Богдан. Коли із зовнішнього світу не надходило жодної інформації, доводилося триматися лише на вірі. Мені особисто допомагала, скажімо так, віра в те, що нас не могли кинути. Я вірю в те, що, скажімо так, за нас там бореться. Тобто йде якась робота, що нас підтримують люди. А потім уже трішки інформації почало з'являтися. Ми побачили, що люди передають нам посилки, тобто це по Москві, то листи деякі почали доходити. Чи застосовувалися особисто до нього психологічний тиск та фізичні тортури, Богдан відповідає. Лефортово – це дуже така, по-перше, специфічне місце, скажімо так. Ми знаходилися в камерах розмір який десь 2х3,80, десь на 3,50, тобто 2 людини і все там, і ти весь час знаходишся в цій камері. Умови содержання, вони вже дуже сильно впливають на психіку, чи примінялися якісь фізичні методи впливу, ну, скажімо так, особисто до мене не застосовувалося. За інших нічого не можу казати, тому що мені здається, що хлопці самі повинні робити якісь такі певні заяви. Довжелезні дні в неволі проводив за читанням Ремарка та Стівена Кінга, займався різними доробками, фізичну форму підтримував саморобними гантелями з пляшок з-під води, зв'язаних простирадлом. Так було майже 9 місяців, аж допоки не настала та довгоочікувана для всіх українців дата – 7 вересня 2019 року. Якими словами вас зустрів президент? Що сказав? Мені здається, що президент також відчував ті самі емоції, що і ми тоді відчували. Ну, мені він сказав «Вітаю на рідній землі», я йому сказав «Дякую», тому що я так бачив, що він не знав, що сказати. То, ну, це такі емоції, які тяжко передати. Як величезний життєвий досвід сприймає усі перипетії останнього року лейтенант Головаш. Каже, після всього пережитого остраху перед морем не з'явилося. Він вже готовий знову вийти в море, ба більше, готовий навіть керувати Кременчуком. Поки що лише на морських просторах. Я готовий, тобто навіть я більше скажу зараз, на даний момент я назначений командиром 2-го екіпажу катера Кременчук. Ну, сподіваюся, що через 2-3 місяці стану повноцінним командиром, тобто прийму корабель і буду його капітаном. Я отримав досвід,
незамінний досвід. І я знаю, як його застосувати для підвищення бойової готовності, тобто для підвищення якості навичок екіпажу, тобто тих людей, якими я буду командувати в майбутньому, тобто своїх підлеглих. Як їх навчити так, щоб максимально їх захистити. Платити не лише за спожиту воду прийде час і доведеться мешканцям багатоповерхових житлових будинків. Про нові правила нарахувань зверх лічильника розповідали цього тижня у мерії фахівці Кременчук водоканалу, головам ОСББ. Відразу ж, поспішивши наголосити, усі нововведення вигадані не на місцях, а йдуть виключно зверху, зі столиці. Тож, що приготували для українських, а то означає і кременчуцьких споживачів та користувачів води наші законотворці? Чому може бути таке, що доведеться платити навіть за сусіда? Дивіться. Кожна крапля води на обліку. Мешканці багатоповерхівки мають платити абсолютно за весь обсяг води, яку спожив їх будинок. Це основне у змінах до закону про житлово-комунальні послуги, а ще у законі про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Основна мета закону – щоб в кожному будинку, житловому, нежитловому, стояв вузол обліку. І відповідно до закону редакції 2017 року протягом 2 років до серпня поточного року здійснити оснащення всіх житлових будівель в зоні відповідальності, в зоні дії нашого підприємства. Та виконати вимоги закону за ці 2 роки Кременчук водоканал не зміг і, як завжди, бідкаються на відсутність коштів. По багатоквартирним будинкам цей рівень забезпечення оснащеності ще доволі невисокий. Близько 30%. Для забезпечення решти будинків багатоквартирних тільки нам потрібно більше ніж 16 мільйонів гривень. Водоканал на сьогоднішній день щотижня встановлює ще щонайменше один прилад обліку на багатоквартирному будинку. Але зважаючи, що понад 300 багатоповерхівок міста будинковими приладами обліку води, на сьогодні обладнати таки вдалося, на Кременчук водоканалі вже можуть робити висновки. Буцімто порахували, що несуть чималі втрати. В тих будинках, де вже комунікації мають значний вік, в тих будинках, де є несумлінні, як ми говоримо, споживачі, які, відверто говорячи, займаються крадіжками, бо встановлювали магніти. В тих будинках, де невірно встановлені факти зареєстрованих осіб, по всім цим будинкам обсяги різниці між будинковим приладом обліком і споживанням квартирами і нежитловими приміщеннями значні. Середній, повторю, 20, але є будинки, в яких і на 50% різняться дані. Саме виправити ситуацію і покликані зміни до законодавства. Владники та законотворці вирішили, усі ті втрати і небаланс ляжуть на плечі споживачів. Звісно, після того, як будинок обладнають загальним лічильником води. Так би мовити, найпростіше порахувати, хто скільки винен бути для гуртожитків, розповідає Алла Ганус, бо там немає індивідуальних приладів обліку. А ось далі розпочинається найцікавіше, бо не виключено, що окремим мешканцям багатоповерхівок доведеться платити за сусіда. Якщо хоча б одна, дві чи більше квартир залишаються не оснащені квартирними приладами обліку, то мешканці цих приміщень заплатять усю ту різницю, яка буде в цьому будинку, між будинковим приладом обліку і сукупним споживанням усіх приміщень житлових та нежитлових, в яких є лічильники. Якщо ж у будинку індивідуальними приладами обліку обладнано абсолютно усі квартири, тоді абсолютно усій громаді доведеться платити зверх лічильника. В такому випадку я, мешкаючи в такому будинку, крім того, що я сплачу фактично за споживання своєю окремою квартирою по своєму окремому розподільному лічильнику, я, крім того, пропорційно до кількості спожитої моїм приміщенням послуги, заплачу ще частку у цього небалансу,
у цієї різниці – це вимоги законодавства. І ми далі поговоримо про те, з якого періоду буде рахуватися в кожному будинку послуга саме за таким рахунком. З того періоду, коли труби поміняєте. Учитывая состояние труб городских и вторичное загрязнение, через каждые два года, в лучшем случае, все счетчики мы будем выбрасывать на параж. Понимаете? Возможно. И все, все будет за наш счет, я об этом знаю. И вы об этом знаете. Можно? Значит, можно у вас 100%. Поставить на колено. Ну, я вам говорю. Та і це ще не все. Щоквартально потім стягуватимуть з мешканців кошти вже за обслуговування будинкових лічильників. В нашому домі 100 квартир. Так. По даній таблиці, яка зараз розроблена, 5 гривень з кожної квартири. 5 на 100 – 500. Так. 500 умножити на 4 – 2000 в год. Я зрозуміла, давайте ще про деталі. Я хочу далі. Ні, я чую вас, я чую. Значить, далі я хочу сказати. Щотчик на холодну воду стоїть новий – 2500-2700. Повірка стоїть 700 гривень. Якщо ми 2000 умножимо на 3 роки, ми отримаємо 6000. Я вас чую. У нас, ні, минуточку ще, дому 30 років. Ми тільки недавно купили третій щотчик. Тобто середній щотчик працює 10-15 років. За що мій жилет должен вам платити ежегодно по 2000? Обслуговування – це не тільки повірка. Це певний перелік робіт. Але він визначений законодавчо нормативними документами. Ви би не хотіли, але законодавчо визначено, що ви мусите. Так само хочеш, не хочеш, але мусиш укласти із Кременчуководоканалом і нові договори. А вже у залежності від виду договору, можливо, водоканал ще й братиме абонентську плату. При граничному 28.47 орієнтовна плата водоканалу за абонентське обслуговування складатиме в межах 20 гривень. Тобто, ще раз, до кожного особового рахунку один раз в місяць, незалежно від кількості спожитих послуг, застосовуватиметься плата за абонентське обслуговування в разі обрання вами індивідуальної моделі взаємовідносин або в тому випадку, коли ви до сплину перехідного терміну не зберетеся, або зберетеся, але з сусідами ні до чого не домовитися, не визначитися щодо моделі взаємовідносин, то тоді по замовчуванню, повторюю, з 1 травня 2020 року буде нараховуватись тариф і абонентна плата. Тож, час змін стрімко наближається. Тішитись, як чули, громаді нічим. Адже, що вже зрозуміло, напевно, доведеться знов готувати додаткові кревні. Що робити з депутатами-прогульниками? Врешті задумалися на місцевому рівні, беручи приклад зі столичних колег. Засідання депутатської комісії з питань промисловості та підприємницької діяльності пройшло без кворуму, бо має дана комісія у своїх лавах таких обранців, які постійно ігнорують запрошення на засідання. Про це та інші питання з підготовки депутатів до жовтневої сесії розкаже далі Вікторія Загорулько. Вже й Верховна Рада ухвалила закон про покарання депутатів-прогульників, а у стінах Кременчуцької міської ради продовжує панувати, можна сказати, вільне відвідування. Депутати від опозиційної платформи Руслан Федорченко та Володимир Грінченко і на сесіях міськради вельми нечасті гості, на передсесійних же засіданнях депкомісії і поготів. Тож, у першу чергу на цих двох, вкотре відсутніх своїх членів, обурилася комісія з питань промисловості. Це питання треба було вирішити вже давним-давно. Жоден із цих представників опозиційного боку, вони не присутні на цих комісіях. Вони ігнорують з самого початку. Постійно запрошує депутатів, вайбер, телефонограма, смски. Я не знаю, ще в якій системі і як можна запрошувати депутатів на засідання. Тож далі або запропонують опозиціонерам змінити своїх представників у комісії, або ж зменшать чисельність цієї комісії, зазначив головуючий. Бо за переконанням пана Мірошниченка, постійна робота без кворуму – то взагалі не робота. Це невірно, коли ми проводимо розгляд питань порядку денного, не маючи відповідного кворуму. Я як юрист розумію, що це є неправильно. Такий протокол він не носить юридичної сили і ніякого юридичного підґрунтя. Хоч і неправильно, та все ж взялася переполовинена комісія далі розглядати питання порядку денного прийдешньої сесії. Зокрема, на жовтневому пленарному засіданні пропонують обранцям продовжити термін дії договору позички цілісного майнового комплексу аеродрому в селищі Потоки.
Даний об'єкт із 2006 року є комунальною власністю Кременчука. З того часу користувачем цього об'єкту є громадська організація «Кременчуцький міський авіаційно-технічний спортивний клуб». Але з нещодавньою зміною керівника тієї організації раптом виявилося, що не такий він вже і цілісний той майновий комплекс. Зараз до юридичного департаменту зайшло вже більше 5 звернень від керівника цієї громадської організації по різного роду питаннях. Тобто там піднімається питання незаконного заволодіння частини ангару, який перейшов у приватну власність, до осіб, пов'язаних родинними зв'язками з колишнім керівником громадської організації. Там і відкрите залишається питання посадкової смуги, яку чомусь розорвали, передали в оренду. Тобто там фактично цей аеродром, зі слів нового керівника громадської організації, неможливо користувати за цільовим призначенням, так як посадку і взліт літаки наразі не можуть здійснювати. Приватним, каже пан Мірошниченко, металевий ангар став за рішенням суду ще у 2008 році. Тож, що таки із всього майнового комплексу належить сьогодні місту, ще будуть розбиратися. Вкотре у розрізі питань про майно про Крюківську троянду підняла тему депутатка Валентина Головко. Нагадаємо, небезпечне приміщення колишнього будинку побуту ще з початку 2000-х стоїть на балансі правоохоронних органів. Відтоді датується і початок його занедбання. А перспектива перевести дану споруду у власність міста вельми примарна. Принаймні так кажуть у стінах мерії. Стосовно земельної ділянки, поліція відмовляється оформляти земельну ділянку і виготовляти відповідну документацію. Зважаючи на те, що це багато коштів, в постанові про передачу, там конкретно зазначено, передача відбувається з державної в комунальну власність виключно за наявності документів. Ну, ми ж також розуміємо, що цих документів на землю ми ніколи не отримаємо, тому що немає волі власника об'єкта нерухомого майна на їх виготовлення, тим паче не те, що волі, а більш за все немає фінансування. Тому що це дороговартісна процедура і вона коштує не одну тисячу гривень. Коли колись буде нещасний випадок там, тоді ми заживелимося і ви знаєте, хто там ходить. Ви знаєте, що дітвора, наркотики, стільки вже директори шкіл звертаються. Ну чого ж ми так пасивно до цього відносимося? Власне, нічим. Скінчилася чергова розмова про давню проблему Крюкова. А далі перейшли до відносно свіжої проблеми молодіжного. Нагадаємо, влітку у Пивзаводівської ями на мосту з'явилася сестра Погодка – діра на Свіштовському шляхопроводі. На жовтневій сесії департамент ЖКГ хоче просити у міста 1 мільйон гривень, поки що лише на оглядини тієї ями. Необхідно надати проєкт кошторисну документацію, здійснити обстеження, експертний висновок, тому просимо 1 мільйон гривень, додаємо до програми, для того, щоб можна було замовити ці роботи, щоб визначитися, що там необхідно робити і яка буде загальна вартість цих робіт. Нагадаємо, щоб залатати яму на Пивзаводівському мосту, обстеження такої показало, що необхідно щонайменше 30 мільйонів гривень. Вже поза порядком денним та ж таки пані Головко просила голову комісії з питань промисловості та підприємницької діяльності розібратися, хто дав дозвіл на відкриття гральних автоматів по вулиці Приходька. Бо вже дуже депутатці не хочеться, щоб на правобережжі було як у центрі. Ну що це за хто же ж подає дозвіл? Знають, що це за жилий будинок, де ходять діти, гуляються. Чим закінчується? Ви знаєте, що у вас у центрі робиться з цими ігровими автоматами? Та не можна на це повлияти? Ми не можемо прийти і сказати закривайтесь. Але в даному випадку я впевнений, що режим роботи цього закладу не погоджений, чомусь мені так здається. Я впевнений, що цільове використання об'єкту також не відповідає тому виду, який вписаний в реєстр речових прав на нерухоме майно. Тому давайте зараз ми візьмемо ті матеріали, які вже є напрацьовані в Жорняк, і спільно з вами, як депутати, підготуємо відповідні звернення, і я підскажу, в які саме служби, інстанції, задля того, щоб ліквідувати такий заклад, якщо він там знаходиться незаконно. На тому і закінчила свою роботу комісія, відпрацювавши без кворуму трохи менше години. Повертаючись до прогульників, отже, Верховна Рада днями ухвалила закон про покарання депутатів за пропуски без поважних причин
пленарних засідань та засідань комітетів. Каратимуть обранців на гроші, власне, як і заохочуватимуть. Згідно зі змінами, народному депутату не відшкодовуватимуть витрати, пов'язані з виконанням повноважень, якщо той прогуляв 30% голосувань у сесійній залі та 50% засідань комітету, до складу якого його обрано. Водночас передбачено і доплату тим нардепам, які взяли участь у понад 70% голосувань на сесіях. Варто зазначити, що нардепа від Кременчука Юрія Шаповалова навряд чи можна записати сьогодні у лави трударів, буквально із першої каденції, до речі, давайте згадаємо. Тож, Юрій Шаповалов зареєструвався на 162 засіданнях, пропустив 23. Має в арсеналі аж 4 виступи, з яких 2 – з місця. До кінця 2013 року не виступав взагалі. Депутатські запити – всього 6, законодавчі ініціативи до квітня 2013-го – жодної, всього 22. З них 14, коли втік з фракції регіонів. Ну а що вже тепер? Впевнений у тому, що така непомітність на посаді нардепа – то щасливий квиток аж на 3 каденції, наш пан Шаповалов і не думає себе перетруждати. Як йдеться на сайті Верховної Ради, з початку свого нового перебування у парламенті кременчуцький обранець прогавив вже ж 7 засідань, одне з яких – з невідомих причин. Хто знає, можливо, саме за підготовкою до відпустки, а скоріш за все це була відпустка, його і впіймали свого часу об'єктиви, коли нардеп наш Юрій Безтурботний просто посеред сесії роздивлявся яхти. Ну а ще усі, хто віддав, а ще більше ті, хто продав за копійчину свої голоси пану Юрію Шаповалову, можете щиро за нього сьогодні порадіти. У Юрія Анатолійовича залишилося ще вдосталь грошей на шикарне життя. І на яхти, і на машини. Вже вдруге тільки за нинішній рік пан Шаповалов поповнює свій автопарк новими автівками. Якщо на початку року то була Audi вартістю у трохи більш мільйона гривень, то ось вже у жовтні наш з вами слуга придбав кросовер BMW 2019 року випуску вартістю у 3 мільйони 256 тисяч 972 гривні, про що днями вніс уточнення у свою декларацію. Тож, де услужив наш народний нам із вами? Питання риторичне. Останнім часом ясновельможний наш слуга вже не розмінюється балувати своїх численних прихильників ось такою, приміром, появою на великих святкових сценах міста, а вже тим більше показовим замазуванням у цемент на новобудовах Кременчука та полум'яними виступами на мостах. А от те, що депутатська служба пішла мільйонними сумами на користь самому пану Шаповалову, то тут, як кажуть, і до ворожки не ходи. Тож порадіємо за нього. Це усе ж таки ми його на те вибрали. Чи залишилися ще в Україні чесні, непідкупні та справедливі судді? То питання, звісно, більш риторичне. Проте цього четверга ними неабияк задавались адвокати 3 бранців Феміди, серед яких і директор нашої телекомпанії Олександр Мельник. Адже, зважаючи на усі події, які почали розгортатися з кінця червня місяця у стінах гадяцької Феміди, ставлять під великий сумнів неупередженість та безпристрасність 3 членів суддівської колегії, яка, на переконання сторони захисту, нині повністю безсила і підвладна впливу з боку обласної прокуратури. А відтак головною темою цього напрочуд короткотривалого судового засідання стало питання саме щодо відводу колегії суддів. Більш детально про причини недовіри трійці людей у мантіях пропонуємо подивитися далі. Криком відчаю і не інакше називає сторона захисту своє вимушене подання клопотання про відвід колегії трійки гадяцьких суддів. Адже зі слів адвокатів, саме ганебне потурання законів, як національних, так і європейських, як то, приміром, рішення ЄСПЛ щодо Ігоря Пасічного та сліпа покірність суддів будь-яким забаганкам представникам прокуратури і призвело до недавнього, схоже, морального зламу одного з бранців Феміди. Та фінальний цвях в домовину гадяцького правосуддя забили ж самі трійку людей у мантіях, взявши за окремий розгляд справи з Ігорем Пасічним.
Заява про відвід судді – це певний крик відчаю. Правосуддя не відбувається і не може відбутись за участі певного судді. Після вчорашнього затвердження угоди про визнання обвинувачення пасічним, довіра до цього суду з боку обвинувачених і захисників є нульовою. Всі принципові рішення цього суду є прогнозованими з відповідними наслідками на користь обвинувачення. Нікого вже не дивує, що вирок у виділенні відносно пасічного провадження був оголошений цим складом суду 16 жовтня. Спочатку суд сприяв незаконному позапроцесуальному тиску на обвинувачених з боку прокурора. Потім суд сприяв відвертим торгам, шантажу, що здійснювалось на протязі 2 місяців між пасічними сторонами обвинувачення, які завершились ганебною зміною обвинувачення. Потім суд проігнорував доводи сторони захисту щодо нікчемності угоди з пасічним та усвідомлення незаконно взявся розглядати саму угоду у виділеному кримінальному провадженні. Як говорить адвокат Олег Миронов, про упередженість та прогнозованість рішень суду свідчать і публікації в окремих кременчуцьких інтернет-виданнях, які беруть інформацію про перебіг судових справ з вуст представника потерпілих Анатолія Кононенка. Зокрема, ті видання вже за день до проголошення судом свого рішення, якимось чином знали майбутній вердикт колегії. Ось цитата зі статті, яка вийшла за добу до винесення вироку. А в ній вирок вже готовий. Оголосивши всі обставини у справі подвійного вбивства судді Лободенка і народного мера Бабаєва, прокурор нагадав, що пасічний зробив щиросердне зізнання і уклав угоду з прокуратурою. Йому інкримінували звинувачення одразу за декількома справами. Та в сукупності Ігор Пасічний отримав 10 років позбавлення волі. Вже на переконання адвоката Руслана Лазоренка, ще одним фактом потурання суддями фальсифікаціям прокурорів є і те, що колегія закрила свої очі на явні розбіжності між новим обвинувальним актом і тим, що був від самого початку, і який так ревно понад 5 років відстоювала сторона обвинувачення. Ну а тепер просто відхрещується від своїх же доказів. Мені тепер зрозуміло, чомусь при вирішенні угоди, да, колегія суддів не задала питання, да. А як же ж так? 5 років тут прокуратура доводила, що було 2 постріли, да, і стріляло 2 людей, що було 2 обріза, да, а тут змінили обвинувачення, 1 обріз загубили, да, і стріляла вже 1 людина. Чогось у колегії суддів не виникло ніяких питань, ні до прокурорів, які 5 років доводили. Так легко можна відмовитись, загубити 1 обріз, загубити 1 людину. Тепер мені зрозуміло, чому в одних рішеннях, да, судді посилаються, вспоминають, що є кодекс професійної етики, да, а в других рішеннях щось забувають. Та відсутність рушниці у новому прокурорському акті та відмова від колишнього твердження про 2 стрілків – то далеко не все, що пропустило мимо вух гадяцькі судді. Чого варті навіть невідповідність слів Ігоря Пасічного вже у якості прокурорського підопічного із показаннями в свіжому обвинувальному акті. Які нові обставини? Можуть ли новими обставинами вважатися усне заявлення Пасічного, які нічим не підтверджені? Чим вони підтверджені в результаті 2-місячних очікувань? І, може бути, автомобільними номерами, які Пасічний, як він заявляв, уже після того, коли його совість загризла, він говорив правду цьому составу суду, він їх зламав на 4 частини. А потім волшебним образом, іменно в тому місці, куди він спустя 5 років кинув камішок, знайшли 45 фрагментів 2 номерів, які тут же волшебним образом сложили пазл і вийшло 2 автомобільних номера. Ці обстоятельства нікого не заставили задуматися. Ну это чудеса, так не бывает. Значит, спустя 5 лет он забыл, что не на 4 части поломал ручную, а болгаркой и ножницами по металлу резал. Ну, пришел на место, кинул камешек именно в то место, где находились номера. Пригадували під час засідання і відсутнього нині прокурора Савчука. Саме того, який, нагадаємо, зі слів обвинувачених, в перервах у судових засіданнях пропонував усім 4 тоді ще чоловікам на лаві підсудних своє покровительство. Суд заохочував прокурора на позапроцесуальні стосунки з Пасічним для того, щоб принудити його змінити свою правову позицію і діяти на користь обвинувачення. Про це суд також учасникам справи не повідомляв, ми дізналися з матеріалів справи. Про це, що суд надавав дозвіл на побачення. Про яку безпристрасність може казати сторонній спостерігач, коли бачить ці обставини? Про упередження суду я ще заявляв, коли прокурори
біля туалету тут пропозиції почали робити. Ще до того я заявляв, чим ця справа закінчиться з боку прокуратури, якби розв'язати тільки засудити невинних людей. Тому я повністю підтримую, прошу задовольнити заяву Миронова. Звичайно, все те, що слова Савчука, які він мені там возле туалета говорив декілька місяців назад, знаходять своє підтвердження. Це саме печально. Ні хрена ви тут не доб'єтеся, так воно є. Печально ще друге, що вироки ухвали, вам пише прокурор Москаленко, Савчук, Кононенко. Окрім всього того, адвокати поставили під сумнів і те, що окрему справу з Ігорем Пасічним розглядали ті ж судді, що і основну справу кримінального. Мовляв, аби не виникало конфліктів та підозр, суддів, що мали б розглядати справу з паном Пасічним, автоматизована система перерозподілу суддів мала б брати інших вільних служників Феміди. Ну а в разі відсутності таких, справа мала б потрапити на розгляд до іншого суду. На все те, звісно, категорично заперечувала сторона обвинувачення. Ну а трійко суддів під головуванням судді Киричка і взагалі постановили взяти перерву у засіданнях до 22 жовтня. До того ж часу начебто планують з'ясувати, чому ж комп'ютер обрав знову саме їх на розгляд справи. І тоді ж мають винести рішення щодо висунутого їм відводу. Втім, яке те рішення буде, нині спрогнозувати наперед не надто й складно. Враховуючи суддівське, сліпе та мовчазне підігрування будь-яким прокурорським забаганкам. І, здається, зовсім неважливо, чи йдуть вони врозріз із буквою закону. Вже наступного року місто може придбати відразу 4 мобільні вагові комплекси, щоб зважувати фури на в'їзді до Кременчука. Заздалегідь закласти на це трохи більше 2 мільйонів гривень пропонує депутатська комісія з питань соціальних. Говорили також і про багатостраждальний пивзаводівський міст. Що саме, чула наша Тетяна Попруга. Схоже, дірка на Пивзаводівському мосту має всі шанси відсвяткувати другі іменини. Адже, за підрахунками фахівців Департаменту житлово-комунального господарства, для ремонту треба щонайменше 30 мільйонів гривень. Коли можна чекати, що там буде щось зроблено? Якщо на наступний рік ми знайдемо суму, як мінімум 30 мільйонів гривень, як сьогодні, мінімум 30, так. Тобто на 20-й рік, якщо будуть кошти, то дійсно так. Озвучили на комісії причини просідання дороги. Тут профільний заступник мера катастрофи не бачить, хоча і визнає, проблемі теж близько року. Сразу, нічого страшного. Ничего катастрофичного. Просел грунт. Это произошло не вчера, не позавчера, это уже где-то около года потихоньку вода там скапливалась. Однозначно подозрение на то, что там проходит шестисотка. Где-то нарушили соединение. Наверное, в этом году мы все сделаем. Разроем, найдем деньги и сделаем. У вас это на это есть финансы? Деньги нужны на две задвижки и на другую. Вы их заложили 50 метров? Вы их заложили? Да. А сколько денег? Щоб ви потім з Первими Морозами це не робили. Ні. Коли ж чекати ремонту, не зрозуміло. Натомість комісія проголосувала за пропозицію запропонувати зміни до кількох важливих програм. Мова і про купівлю комунальної техніки. Збільшити кількість придбання автомобілів типу «Газель» з однієї одиниці до трьох одиниць. І про мобільні вагові комплекси, які дозволять контролювати рух вантажівок через місто. Пункт 6. Мобільний контрольно-ваговий комплекс, кількість 4, орієнтовна вартість 2 мільйони 400 тисяч. Шановні депутати, збільшення наших витрат в наступному році з міського бюджету, вони нам купляться за 2 тижні роботи збереженням нашого асфальтного покриття. Серед іншого лунала на комісії проблема відсутності аптеки у мікрорайоні Петрівка. Втім, схоже, те, що турбує пересічних мешканців, не болить владникам. В мікрорайоні Петрівка взагалі немає жодної аптеки комунальної. У мене є звернення мешканців, тут багато підписів можу показати. І з вулиці Індустріальної, Рокосовського, квартал 304, Велика Кохнівська, ну і так далі. Тобто від мешканців мікрорайону є прохання створити аптеку. Там є ПМСД, можна ПМСД, можливо, є інше приміщення. Тут проблема не у вільних приміщеннях, а проблема в доцільності відкриття таких аптечних пунктів. Чиновники відверто говорять, мовляв, приватним аптекам працювати там невигідно. Створювати комунальну теж не палають ентузіазмом. У нас є план,
виконувати нашу соціальну систему на 90, це можемо включити тільки в програму на наступні 5 років. Це не тільки Вже журналісти запитували у депутатів про готовність першої лікарні працювати у реформованій системі щодо лікування інфарктів. Чи взагалі достатня матеріально-технічна база для отримання фінансування? Все буде працювати. Ми розраховуємо на близько 700 випадків в рік саме на інсульт. У нас все підготовлено. Власне, на цьому комісія завершила засідання. До сесії міськради залишається менше тижня. Ось таким наші журналісти побачили цей тиждень, яким буде наступний багато у чому. Погодьтесь, це залежить від нас з вами, від нашої загальної праці на благо міста, від наших відносин, від нашого спілкування. Я бажаю вам більше приємних новин і приємних подій. Дякую, що були з нами. Хай щастить. Зустрінемось обов'язково.